Що стосується продажі української землі, питання давнє і дуже важливе для України. Почнемо з того, що у нас в 90-х роках запровадили ваучери. Я думаю, що старше покоління дуже чітко це пам'ятає. Це тоді був дуже великий обман українського народу, коли все майно, яке є в Україні промислове, поділили між громадянами України. Громадянам України дали бумажки, і тепер ці громадяни України не знали з тими бумажками, що робити. Вони йшли на базар і продавали цю бумажку ваучер за $50. Я розказую зараз не анекдоти, я розказую правду, яка була на моїх очах. А за фахом я юрист, я цим ще трішки розбираюся. По самих таких, знаєте, самих мінімальних оцінках ваучер оцінювався від 5 до 10 тисяч доларів. Це мінімальні оцінки, експертні на той час. А продавався за $50. А інколи, вибачте, за пляшку горілки. Дали всім, а люди не знали, що робити. Це для них була просто бумажка. Ну що знайшлися? Знайшлися всякі ділки, всякі спекулянти, які це все діло скуповували, потім перепродавали, а потім це все концентрувалося в одних руках, і так в нас народилися оті олігархи, яких ми зараз спостерігаємо. Вони зародились тоді в 90-х роках за рахунок того, що ці ваучери бралися за безцінь, потім акумулювалися в одних руках, а потім викуповувалися контрольні пакети акцій наших промислових гігантів і захвачувалися в руки нашими олігархами. Висновок. Це був великий обман українського народу. Велика несправедливість. І от земля – це серія номер 2. Це є такі умніки, з тих самих уже, які нахапилися тоді в 90-х і в 2000-х, які вирішили зробити другу серію. Ну, вже ж промислових об'єктів дуже мало залишилось, вже як вроді би немає що обкрадати український народ. То давайте ми тепер заберемо в українців землю, на якій українці живуть. Саме дике в цій ситуації, що цим українським олігархам, які мають цей капітал, ця земля не дуже то й треба. Вони його потім за 3 дорого перепродуть іноземним інвесторам, а мільярди цих доларів стоять на кордоні з Україною. Тільки відкрий, скажімо, для них, скажімо, таку можливість, і наш чорнозем, найбагатші землі в світі, скуплять за безцінь. З чим залишаться українці? Без власної землі, то ким ми будемо на власній землі? Я до чого веду? Я веду до того, що зараз є законопроект, він іще не прийнятий в останньому читанні. Ну, на жаль, у нас кадровий склад наших слуг народу такий, що можуть прийняти дуже легко, скажімо. І що вийде? Що в цьому законопроекті? Вони із 100 гектарів в одні руки зараз дозволено кожному українцю скупити собі землі, ну, земельних паїв, скажімо, до 100 гектарів. А по законопроекту до 10 тисяч гектарів, ну тобто 100 разів більше. Ну так дуже скромно, розумієте? Ну поки що це виглядає так, що це дозволено тільки українцям. Але я хотів би задати питання, яким українцям? Бідні люди чи середній бізнес цього собі не дозволить. Це ті самі олігархи під себе роблять оцей закон. Для того, щоб викупити за безцінь знову такі великі куски землі, а українці зараз не знають, що з ними робити. Вони здають їх задешево або за безцінь в оренду, але це хоч залишає їхню власність. Я не проти ринку землі. Я розумію важливість ринку землі, але я проти того, щоб обкрадали українців. Для того, щоб запрацював повноцінний ринок землі, в першу чергу треба, щоб закінчилась війна, а в другу чергу треба, щоб запустити механізми цього ринку, щоб він правильно працював. І давайте будемо реалістами. Як тільки відкриється цей шлагбаум на продаж землі до 10 тисяч гектарів, то пункт перший – скуплять олігархи. І тоді стоїть питання, а українцям що буде від цього? Ну, отримують українці за якісь певні суми коштів. Ці кошти потратять, це і все. Ну що зроблять ті самі олігархи? Вони потім правдами-неправдами це перепродадуть зарубіжним інвесторам. Тому що більшість українських олігархів або вже не живе в Україні, або не збирається жити. І в них основні їхні капітали знаходяться в офшорних компаніях. То може виникнути така дуже, ну скажімо, катастрофічна і страшна ситуація, коли українські чорноземи будуть скуплені за безцінь, а в кінцевому результаті перейдуть в руки для іноземних компаній. А тепер давайте, дорогі українці, дамо собі відповідь. А якщо чужинець володіє землею в Україні, то він буде думати за той чорнозем, щоб він там збагачувався, той чорнозем, щоб він там відпочивав, щоб там не було ерозії того чорнозема, щоб він не виснажувався. Та ні, це просто капіталізм. Це просто все витягнуть з цього чорнозема за 5, за 10, за 20 років все, що можна. І потім ми отримаємо гербіциди,
купу всякої хімії, купу всяких хімічних добрив, по суті, отруєну землю. І я зараз не фантастику розказую, чи якісь, знаєте, фантасмагорію. Той, хто цікавиться, хай почитає історію такої країни Латинської Америки, як Аргентина. Там отакий експеримент років 30 назад зробили. 30-20 років назад зробили цей експеримент. І зараз в Аргентині екологічно дика ситуація по сільхозземлях, тому що там дозволили землю продавати іноземним компаніям. Іноземні компанії зайшли, вижили з землі все, що можна було вижити, почали пропадати ґрунтові води, висихати річки, забруднюються колодязі, забруднюється вода. Чому? Купа гербіцидів, генно-модифікованих продуктів, купа хімії для того, щоб була більша урожайність. По суті, скажімо, компанії полягає в тому, щоб отримувати максимальний прибуток. То Аргентина вже наступила на ці граблі, вона вже за це поплатилася. І там реально екологічна катастрофа. І там море онкозахворювань, всплеск за цей період дуже сильних онкозахворювань. Ну, говорю, для цікавчих оцей доволі песимістичний сценарій можна подивитись. Тому що хочемо стати Аргентиною номер 2. Ну, мені здається, що це питання лежить на поверхні, розумні люди його розуміють. Дуже хотілося б, щоб все-таки такий негативний процес в Україні не був запущений. Я думаю, що українцям для цього треба прикласти всі зусилля і держати руку на пульсі. Ми маємо бути господарями на своїй землі, розумієте? Ми маємо її володіти, українці мають володіти землею, вони мають бути господарями. І це питання не можна рухати, скажімо так, на період війни ні в якому разі, да й після війни до нього треба дуже обережно віднести. Це не просто питання землі, це питання нашого майбутнього. А чи є воно в нас, як в народу? А то вийде така ситуація, Росію поб'ємо, війну виграємо, чорнозем продамо. І через 10 років зрозуміємо, що ми програли. Ну, програли ще круче, тому що на власній землі перестали бути господарями, і нічого тепер з цим не можемо зробити. І за чого я категорично проти такого законопроекту, і думаю, що ніякому разі не можна допустити, щоб ця провокація пройшла.